Україна експортувала в Америку кір. Там уже надзвичайні заходи і термінова вакцинація. Хто саме переніс вірус за океан і чи справді винні саме українці? Розбирався Олексій Пшемиський. Найбільший спалах за останні 20 років. Нью-Йорк став осередком поширення кору в Сполучених Штатах. І хоча всі випадки захворювання фіксують лише в одному з районів, влада стверджує – місто на межі епідемії. Хвороба поширюється. Ми зафіксували вже 300 випадків, переважно в Брукліні. Щоб ви розуміли всю серйозність ситуації, за весь 17-й рік у Нью-Йорку на кір захворіли лише дві людини. Ми не дозволимо цій небезпечній недузі повернутися в Нью-Йорк. Мусимо зупинити кір. Район Брукліна, Вільямсбург, осередок захворювання на кір. Тут живуть ультраортодоксальні євреї, хасиди. Робити щеплення більшість відмовляється з релігійних мотивів. Мій рабин сказав не робити щеплення. Превентивні заходи – не привід вводити в організм моєї дитини токсичні речовини. За офіційними даними, майже 2000 дітей, які живуть у Вільямсбурзі, не мають щеплень. Змусити батьків вакцинувати дітей намагаються чиновники. Днями на вході до більшості навчальних закладів з'явилися ось такі вивіски – вхід нещепленим заборонено. Це обов'язкове для всіх жителів Вільямсбурга рішення. Діти і студенти, які не мають щеплень, не будуть допущені до занять. Тим, хто відмовиться вакцинуватися, загрожують штрафи. Ми не хочемо нікого примушувати і просто закликаємо людей піти в найближчий медпункт. А штраф за відмову – $1000. Такі заходи безпрецедентні для штатів. Востаннє примусову вакцинацію в країні проводили понад 100 років тому, під час епідемії віспи. Влада мусить щось зробити, адже інші діти, які ходять до школи, мають щеплення. То чому б не зробити і решті? Змушувати людей казати, ви повинні так робити, це занадто. Зрештою, наукова 100% ефективність вакцин не доведена. Водночас є батьки, які відмовляються робити щеплення з релігійних міркувань. І це їхнє право. Натомість медики кажуть, ефективність вакцини доведена й давно. Вона становить 97%. І застерігають, наслідки поширення хвороби можуть бути смертельними. У США, коли в нас не було вакцини, щороку фіксували до 3 мільйонів випадків захворювання на кір. Щороку гинуло близько 500 людей. Крім того, хвороба може мати дуже серйозні наслідки, призводити до енцефаліту, глухоти і пневмонії. В епідемії кору звинувачують не релігію, а соцмережі. Останніми роками дедалі більшої популярності в світі набирає рух проти щеплень. Сотні тисяч інтернет-спільнот поширюють фіктивні дані про загрозу та неефективність вакцин. У найбільшій соцмережі в Фейсбуці навіть вирішили заборонити їхню діяльність як небезпечну для життя. Через спалах кору у Нью-Йорку перепало й Україні. Журналісти одного з найбільших американських видань The New York Times заявили про те, що хворобу хасиди могли підчепити саме в нашій державі. Адже нині, за даними ЮНІСЕФ, Україна – світовий лідер за темпами поширення кору. Щороку тисячі хасидів з усього світу приїжджають до Умані, аби святкувати Новий рік. І саме після їх повернення восени тут, у Сполучених Штатах, почали реєструвати перші випадки захворювання. Утім, жодних офіційних заяв з приводу причетності України до епідемії в Нью-Йорку поки що не було. Карантин у Брукліні триватиме ще принаймні тиждень. Якщо це не зупинить поширення кору, влада може розпочати примусову вакцинацію. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня. Американське бюро телеканалу «Інтер».